Добрий день, малята! Запрошую вас на цікаве заняття. Малята, сьогодні я вас запрошую в мандрівку до красуні зими-зимоньки. Погляньте на ці гарні дивосніжинки. Давайте покружляємо, як сніжинки. Малята, подивіться, що ви бачите? Чому все стало білим, світлим, ніби новим? Так, випав сніжок. Нещодавно ми спостерігали за тим, як ішов сніг. Що нам відомо про сніг? Сніг білий чи синій? Білий. Сніжок важкий чи легенький? Легенький, як пух. Сніг теплий чи холодний? Холодний. Сніг падає чи піднімається? Сніжок падає. Сніг стрибає чи кружляє? Кружляє. Сніг летить чи їде? Летить. Сніг стоїть чи лежить? Сніжок лежить. Як гарно навколо. Малята, вам подобається сніг? Як можна ласкаво назвати сніг? Сніжок. Ми сніжинки, ми пушинки. Ми спускаємось з хмаринки. Ми білесенькі, малі, летимо аж до землі. Ми кружляємо у танці. Сніг іде сьогодні вранці, бо прийшла до нас сама снігова пора зима. Малятка, погляньте на картинку. Яка пора року на ній зображена? Так, зима. А чому ви так думаєте? Правильно, все засипано снігом. Дітки грають у зимові розваги. Як дітки розважаються взимку? Так, катаються на санчатах, лижах, ковзанах, ліплять сніговика та грають у сніжки. Ось яка зимонька зима. Не тільки лякає нас холодом та морозом, а й весело розважає. Веселих вам зимових розваг, малята! До зустрічі!